Ми вітання усім, хто зараз з нами. Новини у файному ранку. Вчора о 22:54 в Бережанську районну лікарню госпіталізували сім'ю – 4 людей, двоє з яких неповнолітні. Лікарі діагностували у них отруєння чадним газом. Ймовірна причина – виникнення ситуації – несправність газового котла. Також вчора о 22:06 рятувальники загасили пожежу у димарі в будинку у селі Петриків Тернопільського району. Ніхто не травмувався, повідомив оперативний черговий управління цивільного захисту населення обласної державної адміністрації Анатолій Крук. За добу лікарі швидкої в області 511 разів виїжджали на виклики. У Тернополі за добу було 215 викликів і за ніч – 96. Госпіталізували медики за добу 55 людей в обласному центрі і за ніч – 22. Вчора о 23:52 бригада швидкої надавала допомогу чоловікові, який у підвалі будинку на вулиці Протасевича, 6, отруївся чадним газом. Його вдалося врятувати, чоловікові близько 40 років. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Марія Вовчук. Сьогодні у Теребовлі відбудеться 6-й традиційний регіональний фестиваль об'єднаної громади «Різдвяна феєрія». Традиційне місце проведення – площа князя Василька. У програмі – виступи колядників, вертепів за участю гостей з України та із Польщі, повідомила заступник міського голови Теребовлі Людмила Колісник. Є якісь традиційні речі, такі як там привітання, нагородження. Але основне цього року – це, власне, цей конкурс різдвяного символу, символу різдвяної феєрії. Тому що це незвичні, не традиційні. Дві сцени у нас. Одна сцена основна і одна сцена виставкова для невеликих театралізацій і вертепу. У нас 25 сіл і місто Теребовля, але це беруть участь усі центри культури і дозвілля Теребовлянської громади, Теребовлянська мистецька школа і колективи самодіяльні. Буде громадська організація «Сокіл» своїм вертепом, буде своїм вертепом молодіжна міська рада. Зазначу, Різдвяна феєрія – це щорічний фестиваль у Теребовлі, який започаткували у 2014-му. Відбувається святкове дійство 14 січня на Василія. У наметовому містечку пригощатимуть стравами різдвяного столу, гарячими напоями, співатимуть колядки, виступатимуть вертепи. Можна буде побачити обряди маланкування від жителів різних сіл Теребовлянської громади. Можна буде почути сучасні версії давніх щедрівок і колядок. Проводитимуть кулінарні конкурси та змагання на кращого дідуха. До участі запрошують гостей з України та за кордону, каже Людмила Колісник. І на завершення інформація про новонароджених цієї доби у Тернополі, а їх є 9. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, троє новонароджених – це два хлопчики і дівчинка, розповіла чергова медсестра Олена Атаманюк. І у перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 6 дітей, 2 дівчинки і 4 хлопчики, повідомила чергова акушер Надія Жируха. За словами медиків, усі немовлята здорові.